Армія ФМ, перше військове радіо, з вересня місяця запровадило традицію раз на місяць їздити в район проведення АТО і проводити виїзні ефіри. Чому ми це почали робити? Тому що тут знаходиться дуже багато людей цікавих, і військових, і місцевих, і яких, про яких би хотілося розказати, да, і яких би хотілося вивести в ефір. Що ви нас добре чуєте, тому що сьогодні і завтра ми працюємо в рамках нашого виїзного проєкту. Армія ФМ подалася сьогодні на схід, а саме, скажімо так, на південь сходу, в прекрасне морське місто Маріуполь. Доброго дня! Вітаємо вас з нашого Маріуполя. Маріуполь – це Україна. Ми це доказали, ми це відстояли і сподіваємось, що так буде завжди. Сьогодні у нас були цікаві гості на першому ефірі в Маріуполі. Це місцеві волонтери, жінки, які з 2014 року допомагають і армії, і допомогли місту свого часу вистояти від російсько-окупаційних військ, в тому числі, і не дати, власне, стати другим Донецьком. Я пам'ятаю, коли в нас обстріляли нашу частину прикордонну, почала займатися волонтерством. Щоб провести ефір, потрібен інтернет нам. Ну і ось така апаратура, яку ми з собою возимо постійно. Потрібен надійний комп'ютер, потрібен мікшерний пульт, декілька мікрофонів, ну і, в принципі, по можливості підключити телефон, щоб нам також могли наші слухачі телефонувати. На 17-ту годину в нас планується один з військовослужбовців 56-ї бригади. Всі знають про те, що 56-та бригада тепер базується тут. Місто Маріуполь – це їхній пункт постійної дислокації. Тому, безперечно, що нам буде цікаво поговорити з цією людиною, розказати його історію. Другий день буде присвячений повністю 30-й бригаді. Ні для кого не секрет, що це дуже легендарна бригада. З одного боку, ми запрошуємо і виводимо в ефір безліч цікавих героїв, а з іншого боку, ми несемо, скажімо так, в військові кола, в цивільні кола слави цього нашого військового радіо.